до хреща, готуєтесь? Ні, звісно. Пернатову оболонку будете? Так. Як морально готуєтесь та духом? Як налаштовуєте себе, щоб пірнути у холодну, укритану воду? Як? Добре. Знаєте якісь секрети? Та нема. Закаляться. Так, закаляться, це саме головне. Ви що, людина похилого віку, ви що? А ще я там привітствую, звісно. А можливо, спостерігати будете, налаштовувати всіх? Може, пойду. А як же, пойду обов'язково з мужем. Я хожу смотреть, ну, ныряти вже як-то, знаєте. Звісно. А як налаштовуєтесь, морально або фізично якось? Будете? Морально. Морально? Да. А вправи якісь, можливо, виконуєте? Чи ні, від природи. Обов'язково. Будете пірнати? Будемо пірнати, в церкві воду посвятимо, потім буде йти пірнатися. Який ще секрет маєте налаштування? От, коли пірнати? А ми кожен день, кожен рік пірнаємо. Ну, зразу страшно, потім як не вже згаряче стає. І не страшно, і не холодно. Тобто морально налаштовуєте? Морально. Страшно почати, а потім, як почнеш, вже дуже добре себе почуваєш, цілий рік не болієш. Ой, ні, я боюся. Боїтесь? А можливо спостерігати та підтримувати когось з близьких підете? Ну так, да, звісно, обов'язково. Я ж готуємося, але я думаю, що з такою погодою не вийдеться пірнати. Тільки лунки не буде в цьому році. Як ви налаштовуєтесь? Які маєте секрети, щоб пірнути так? Отче наш прочитали, зайшли, видихнули. Три рази пірнули, вийшли, перехрестилися, пішли додому. Будете пірнати до ополону? Хочу, але я не можу точно сказати, чи вдасться мені, тому що, ну... Як за... морально налаштовуєтесь? От як готуєтесь? Просто головне пережити цю мить. Нирнув, все. Винирнув. Винирнув, все, на цьому досить. А зараз, друзі, я пропоную поспілкуватися із нашими ранковими гостями, які розкажуть про свій досвід занурення в ополонку. До нас сьогодні завітали справжні любителі зимових водних процедур, моржі зі стажем, Євгеній Шамшин та Андрій Савинюк. Вітаємо вас! Здравствуйте! Хлопці, розкажіть нам, будь ласка, як у вашому житті виникло таке заняття, як моржування? Звідки виникла любов до зимових водних процедур? Ну, смотрели, як люди закаляються, плавають, рішили теж спробувати. В принципі, понравилось. За часом скільки ви вже цим займаєтесь? Скільки років? Я около 3 років. А я вот буквально с этой осени начал, товарищ меня приучил к этому. Що ви могли порадити нашим телеглядачам, коли тільки розпочинаєте на шляху, чи варто їм дійсно обирати таке хобі для себе, таке заняття, чи це необхідно пройти якісь процедури попередні до цього? Чесно, ми коли починали, я коли починав, ніяких процедур не проходив, просто раз впригнув, понравилось і все, стали продовжувати. А з вашого боку як? Ну, я считаю, что надо изначально начинать это где-то вот с ранней осени, например, потому что некоторые люди, они достаточно, ну, не подготовлены, им нельзя сразу в холодную воду. То есть я вот, например, по своему опыту скажу, что начинал с ранней осени, то есть, допустим, постепенно, постепенно, и вот сейчас уже более в холодную воду мне уже немножко проще входить. Угу. Тобто ось так, що просто захотілося і пірнулось на водохреще, так робити ви не радите? Нет. Ну, обычно люди так і делають. Ну, загад мало хто готується, звісно. А ось яка у вас проходить підготовка цього року? Плануєте сьогодні йти пірнати в ополонку? Звісно, сьогодні ми плануємо пойти на БАМ, обов'язково, і будемо купатися. Яка у вас проходить підготовка? Ось після ефіру, можливо, буде якийсь ритуал? У мене ніякий, просто прийшли, розділись, поплавали, оділись. Да, і все. Яка користь, на вашу думку, від от таких зимових водних процедур, що саме ви відчуваєте? Тому що в інтернет-мережі від лікарів можемо почути і негативні відгуки, і позитивні, а ось від вас, як від експертів, які це пройняли на собі. Ну, я вам так скажу, наприклад, я, якщо практикую це з 15-го року вже, а не болів я з 11-го, ну, я думаю, воно, звісно, к здоров'ю придає плюс огромний. Угу. У вас якісь зміни відбулись? Ну, не болію от з 11-го року вже. Нічого собі. Тобто закалювання дійсно є гарною профілактикою грипу, простуди, нежиті. Ну, плюс я ще правильно питаю, спортом займаюсь, звісно, думаю. В цілому це хороший комплекс. Тобто, хлопці, ви радите, окрім того, що ось такі зимові водні процедури, підтримувати їх ще й заняттям спортом, корисним харчуванням? Звісно, обов'язково. Все у комплексі? Да.
А щодо занять спортом, що б ви могли порадити для того, щоб яке заняття спортом ви порадили для поєднання із зимовими процедурами? Можливо, яку зарядку необхідно зробити для того, щоб зігрітися після окунання? Та, в принципі, чесно говоря, любое. Вид спорта подойдет, потому что любой вид спорта – это уже хорошо. Потому что спорт, он дисциплинирует, вот, а закаливание спортом, он дает сильный иммунитет, как по мне. То есть я вот по себе знаю, что вот купание, зимнее купание – это очень-очень хорошая вещь. То есть по себе знаю. Мне очень нравится, поэтому… До вас як від моржа зі стажем. Хочеться спитати, багато людей скаржаться на те, що морозу немає, або мороз є, і щороку є ось такі дебати. На вашу думку, чи впливає погода саме на відчуття? Ну, в принципі, не особо, так як вода все одно одної приблизно температури зимою. Тобто оці всі нарікання на те, що там немає морозу, там немає льоду, це все просто відмовки. Звісно, вода все одно холодна, приємна. А ось щодо відчуттів, коли ти тільки що занурився у холодну воду і вийшов, ось що ви відчуваєте, ваші перші враження від цього? Покалування небольшое. Сам привикаєш. Так сказати, покалування. А ось у вас, як ви тільки підійшли до цього, такої вже сильної звички ще не набули, і для вас це також новинку поки що. Так, і у мене так вийшло, що перше моє таке ныряння вийшло в морі. Причем, да, это было достаточно очень так, ну, сильно, и мне очень понравилось такое ощущение, как будто, ну, тысяча ножей просто попадает в тело, но это очень приятное, очень классное ощущение, и после этого действительно чувствуешь себя по-новому, как заново родился, это очень здорово. Що ви могли порадити нашим телеглядачам для тих, хто сьогодні збирається вперше зануритись у полонку, для тих, хто прийняв це рішення, можливо, тільки вчора, і як їм підготуватися за, можливо, декілька годин? До занурення. Я думаю, стоит с собой наразить термос с чаем. Полотенечко и теплых вещей побольше. Да. І у цьому це вся підготовка? Абсолютно, так. А ось щодо сніданку? Варто добре поїсти чи, можливо, варто бути голодним? Та, легенько поїсти, думаю. Да, под себя, то есть это... Чи радите ви нашим телеглядачам занурення у крижану воду? Знаєте, як ревізор рекомендує. Конечно, обязательно. В чому користь наостанок? В чому користь і, можливо, які корисні властивості ви в цьому бачите? Не знаю, як сказати. Але на вашу думку, ви сказали, що це допомагає здоров'ю, це допомагає вам відчувати себе добре. Ось саме з ваших відчуттів, що це вам дає і що б ви могли побажати глядачам, ті ж самі відчуття корисні. Я думаю, если заниматься этим, думаю, здоровье прибавится обязательно, поэтому почему бы не попробовать? Що лишним не будет. Друзі, ми також пропонуємо вам спробувати, тому що щось новеньке у нашому житті варто спробувати хоча б раз. Я нагадую, що сьогодні до нас завітали любителі зимових водних процедур – Шамшин Євгеній та Андрій Савенюк.